Шановні колеги, шановні українці, на цьому тижні ми мали провести День інфраструктури у Верховній Раді України. На жаль, цього не сталося. І я хотів би, щоб ніхто з нас не применшував значимість тих законопроєктів, які були винесені на четвер на голосування, але ми так їх і не змогли навіть до них дійти. Це такі законопроекти, як 6766, про внесення змін до деяких законодавчих актів України у сфері будівництва та експлуатації автомобільних доріг, метою якого є вдосконалення законодавчого врегулювання будівництва та експлуатації автомобільних доріг загального користування державного значення на умовах концесії. А саме цей закон захищає інвестиції, які могли би прийти в Україну для будівництва цих концесійних доріг. Законопроект 4642 про внесення змін до деяких законів України щодо обов'язкового страхування відповідальності перевізника за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю пасажирів та третіх осіб. Це проект закону зумовлений необхідністю змін у нормативно-правовій базі з метою її адаптації до законодавчого забезпечення з Європейським Союзом. Закон 6644, автором якого я є, про автомобільний транспорт щодо дотримання учасниками ринку автомобільних перевезень норм законодавства в частині вагових та габаритних параметрів. Законопроект, який спрямований на захист наших автомобільних шляхів. Адже скільки ми не будемо виділяти коштів на наші автомобільні шляхи, якщо ми не будемо дбати про них, в нас не буде їх. Законопроект, який відкриває річку, це 2475А, де та 2475А3, які відкриють річку для дешевих вантажоперевезень, які розгрузять автомобільний та залізничний транспорт, і це важливо. Законопроект про внесення змін до Повітряного кодексу і цілий ряд таких законопроєктів. Я хотів би, аби на наступному засіданні Погоджувальної ради ми повернулися до цього питання, Ірина Володимирівна, і взяли, можливо, це під контроль, аби ми їх могли винести та проголосувати. На завершення хотів сказати позитивну новину, за законопроєкт, який ми всі проголосували. А саме, ми відкрили на 18-й рік зелене світло для митного експерименту. Я нагадаю всім, що це таке. Це 50% від перенадходжень, від митних платежів в кожній області буде йти на ремонт доріг. Це було запроваджено ще за уряду Арсенія Яценюка. Цей експеримент показав свою життєздатність. І я всім дякую, всім, хто проголосував за продовження цього митного експерименту. Дякую та до праці.